Завершилася всеукраїнська благодійна акція «Стрітенська свічка», мета якої – допомога онкохворим дітям. У день свята Стрітення кожен охочий міг придбати освячену свічку, кошти за яку передаватимуть дітям, що потребують допомоги. У Харкові і Запоріжжі, в Одесі і на Полтавщині відбулися благодійні заходи. Пройшли вони і в столиці. Київська парафія Феодора Освяченого спільно з театром «Срібний острів» провела благодійний концерт. Далі – подробиці акції. У фойє театру «Срібний острів» пожвавлення. Отець Петро Семащук не розлучається з телефоном, робить останні розпорядження перед виходом на сцену. Він не вперше організовує цей благодійний захід, але хвилювання все одно є. Від відповіді на запитання, скільком дітям вдалося допомогти, отець Петро смиренно ухиляється. Ну, ми не бігаємо за статистикою. Ми допомагаємо просто тому, що ми хочемо допомогти. Я знаю, що 80% дітей завдяки сучасним технологіям вони видужують. Так що це нас мотивує. Відкрив благодійний концерт фольклорний ансамбль «Веселі музики». Він бере участь в акції не вперше, а загалом історія колективу триває вже 40 років. В прошлом году это были более церковные песнопения, это были церковные коллективы, то в этом году мы видим и рок, мы видим и народное песнопение, мы видим и профессионалов, это как «Веселі музики». Мы увидели такое единение зала и артистов, такое желание артистам вот, высказать себя, а зрителям поддержать артистов. И настолько это было искренне и душевно, что захватывало буквально. Не обійшлося того дня і без церковних колективів. Хор Київського храму Святого Пантелеймона виконав кілька композицій. Втім, це були не богослужбові піснеспіви, а народні пісні. Виконала кілька власних творів співачка Іванна Братусь. Тут стежина до твоєї хати, тут твій родовідувець. Досить несподівано було побачити на сцені бек-вокаліста Сергія Тягнерядно. Втім, і його спів гармонійно вписався у формат заходу. Это не просто концерт. Это вот единодушие, единомыслие, единое стремление к добру. И тут присутствует радость, несмотря на печаль повода, который нас собрал. Перед фіналом концерту на сцену піднялося унікальне тріо «Благовіст». У його складі протоієрей Всеволод Рибчинський – один із найстаріших кліриків Української православної церкви. Втім, його енергії вистачить ще на кілька колективів. Чи холодні, чи з білої муки, які б вони не були, аби лиш пірові. Те, як світяться очі людей, і артистів, і глядачів, і ті, хто приймає, і у меценатів, і у спонсорів, і у благодійників, одна ціль, якомога більше зробити для того, щоб онкохворі діти мали можливість виздоровіти, вилікуватися від своїх хвороб. Зробити благодійний внесок охочі могли просто в залі театру. Після концерту захід продовжився у виставковій залі при храмі Святого Феодора Освяченого. Тут експонуються малюнки, створені тими самими дітьми, що потребують допомоги. Уже 12 років з ними працює художник Катерина Сапожкова. Дети чувствуют, что они важны, что их картины важны, что они кому-то нравятся, их покупают, приобретают. Это такой восторг. Дети так гордятся тем, что вот они смогли, там, лысенькие, больные, вот такие, они смогли так реализоваться. И это абсолютно чудесно. Это дает огромный стимул для выздоровления.
Під час виставки відбувся аукціон, на якому кожен охочий міг придбати дитячі малюнки. Найбільше усім сподобався оцей кіт. Щоб боротьба за нього не перетворилася на суперечку, картину довелося залишити в храмі. Інші роботи відправилися по домівках парафіян. Деякі прикрасили собою інтер'єри установ. Кілька картин навіть поїхали за кордон. Діти, коли вони взнають, що їхні картини купують, вони просто на сьомому небі. Є такий фільм був «Сьоме небо». Це якраз про онкологічне відділення обласної лікарні. Тобто це для них радість. Їхню картину купила. Я всіх закликаю. Люди, благодійність – це крила, на яких душа летить в рай. Тому прошу всіх займатися благодійністю. Того дня парафія храму зібрала для місцевого онковідділення майже 30 тисяч гривень. А це врятовані дитячі життя.